Розпочався другий тайм. Рахунок 1-1 за результатами першого. Дуже якісний футбол показують обидві команди. Але поки що краще вдається відігравати в обороні, аніж в нападі. І, мабуть, такий невеликий рахунок, хоча, в принципі, нічого особливо не очікувано, адже Піб обрали тактику все ж другим номером, а Сіті Франс намагаються відігравати першим. Наскільки в них це вдається? Питання. А от хороший момент создали только что Сіті Франс сервіс, пробивав середню карту, він же вже і забивав в этой встрече. Раньше всех приехал на эту игру. Когда статистика показывает, что тот, кто раньше разминается, тот почему-то и хорошую показывает голевую статистику. Букин. Побачим, что спрацует это правило. Цього разу. Ну, Артур уже забил. Уже работает. Шко. Шукает какую-то возможность для передачи або удара. Не совсем это удается. Калиниченко. Вот сейчас опасно. Герасимчук почти прочувствовал этот момент. Ну и вот шанс. Перехопити. Удар повз ворота. Хороша нагода насправді була у Гуришко. Не просто, що правда там було влучно пробити. Герасимчук підписовує на Букіна. Сблоковано. Класно здесь отыгрывает Хоменко. Ну, этот заброс явно никуда. Не могут как бы найти момента, как вот подсказывает капитан, заведитесь, но как будто не могут найти момента и шанса, где поймать свою игру. А это чистый отбор. И удар был только что, выход 1-1, Дави справляется с ситуацией. Хоть и не без столкновения, но угловой заработали и будут подавать Пип. На подключении на угловом будут, наверное, все-таки пятого задействовать. Вот мы видим, Калиниченко вышел, но Чернюк пробивал с носка и попал в ворота. И опять угловой. Намагається пробитися якось Чернюк, не вдається це зробити. Букін підбирає, одразу ж вирішив пробити. Видно, подивився, що задалеко трохи вийшов Калиниченко. Ось хороша нагода, може бути в Сіті Франс сервіс. Удар від Сердюка. Блоковано. Скільки на Герасимчука, до того м'яч не доходить. І круглий переходить до Піп. Чернюк. Надають правіє. Хоменко. Калиниченко, знову Чернюк. Закид вперед, перехоплює Сердюк, одразу ж кидає на Букіна. А тут класно, підстраховує насправді. Чернюк не дає забити. Да, і вовремя він оказався на місці, там, де потрібно. Сьогодні класно відігрує. В цій зустрічі дуже активен. Не постійно ми можемо його бачити від тура к туру, але сьогодні зіграє все відмінно. Хоменко. Далеко вперед, але це легка здобич для Ну не пішли, не пішли ведь эти навес. Герасимчук. Якимсь чином ця передача все ж проходить і навіть там підправляє Гришко, але не точно. Клінченко вкидає на Волка. Не точно, не задоволений. Скажу, Влад тим, що відбувається, адже немає цих тривах таких комбінацій. І це нехороша ознака для Піп. Чим принаймні поки що. Герасимчук. Тримає м'яч зараз жовті. Букін намагається якось розкачати, вдається йому пройти, але вчасно виходить з воріт Лінченка і не дає далі розвинути цю атаку. А поспішив здесь куча з передач. Хоменко якраз в удобну зону виходив. Олександр все-таки, мабуть, планував через стінку обігратися. Не поняли друг друга, і шанс був тільки що опять для Сіті Франс сервіс. Сердюк Артур побивав. Дави! Сердюк! Букін.
технично он работает с мячом, финтит, у него это получается сегодня. Классный пострел, штанга. Все ближче и ближче, такое впечатление. Подбирается Сиди Франц до своего. Забито. Выбейте мяч у вас. Ну що, досить ранній тайм-аут беруть ПІП, навіть несподівано для мене, якщо чесно. 5 хвилин цього зіграли, трошки менше навіть. Ну, возможно, во второму таймі за ті 5 хвилин і почала проявлятися усталость некая. Та, все ж Сіті Франсервіс виглядає жвавіше, і останні 5 хвилин для них були однозначно більш вдалими. А от ПІП відчуває, що є якісь проблеми, і, мабуть, через це взяли тайм-аут, аби обговорити гру і щось спробувати налагодити. Цікаво, наскільки добре це в них вийде. Прозвучав свисток про завершення перерви, треба повертатись у гру. Ну що, опція тайм-ауту для ПІП вже вичерпана. Чи не? Зіграється з ним. Це проти них. Побачимо. Калінченко шукає, куди ж вкинути. Далеко туди вперед. Хоменко. Порушення не було в цьому епізоді, каже рефері. Герасимчук. В центральну зону. Віталій зачепився, але пробитись не вдалося. Играет на Грушко. Борется вместе с Волком там. Любит протянуть мяч, а вот Волк всеми возможными способами старался Виталия остановить. И Даута его, можно сказать, заставил добежать. Вот этот розыгрыш уже был не столь убедительный от City France Service. И мяч у ПИБа. Калиниченко бросил. Кобылинский на Волка. Лаптев намагался протягнуть, не вдається. Зупиняю его прохід. Грушко. Мяч все ж залишається у ПІП. Вок підключає Калинченко. Владислав, так поглядывая, все-таки с осторожностью розыгрывает в этот раз п'ятого. Пторіс. Так, трішки зіпсував йому, мабуть, настрій у попередньому. Да, і как-то так, можна сказати, остепеніло ігру п'ятим. Ми от сьогодні дождались повноцінного второго тайму при рівному счеті. Все-таки вирішили, що все одно нужно його підключати. І дуже опасно. Так, порушував. Грушко в цій ситуації. Правила. Іграйте до свистка. Фол був. Два фола було. Один фол. Ну як може бути в одному епізоді два фола? Тот, який раніше, тот і фол. Тайм. Ребят, чуть-чуть назад, п'ять. Ла-ла-ла, Тєв. А вот так, неожиданно. Але це спрацювало, як бачимо. Удар, Даві блокує, Бокінг збирається м'яч. Ищет, куда адресовать передачу, не спешит со своими решениями. Он сейчас играет на Грушко, но это фол. Порушив право Калинченко, куда вибачатися. Апелювали, що треба жовту взяти. Ну, будут пробивать, судя по всей видимости, Букин. Удар в штану влучает. Другую поспіль Іван. Ну, трохи не щастить, поки що Сіті Франц Сервіс були нагоди в них. А от зараз ПІП відповідає. Дається Сердюку повернутися, зблокувати. Ну що ж. Можливо, рання розминка добре допомагає. Не лише в атаці, а й в обороні. А тут хороша нагода буде для ПІП. Кобилинський скидає на Чернюка. Шукає простір для удару. Класний. Очень удар, сильний удар. Попадає в перекладину. Волк, Андрій. Перебиває вищий воріт. Зібрали. Букін набирає швидкість. Не вдається йому перехитрувати в цьому епізоді. Хоменко, да. А от здесь будуть все-таки вже більш безпечно розігрувати.
Одна попытка не прошла, почему бы не разыграть через пас. Грушко, Віталій. Близько, насправді, до штанги. Прокотився там м'яч. Ченко вкидає на Волка. Власно, перехоплює тут Погасов, але не вдається йому переграти. Нужны его эти забеги. Классно он подключается, у него качественный быстрый отбор, и можно это, наверное, пробовать почаще задействовать. Ченко вкидає далеко вперед. Власно, зараз може бути. Продовжує Блицький на Хоменко, ти пробиває, але Давій забирає цей м'яч. Хороший удар у Хоменко, что слева, что справа, мы видим раз за разом. Букін на Грушко. Зачепився, продовжує далі, не вдається. Калінченко забирає цей м'яч. Чернюка. Тут простору не так вже й багато, але вдається Петру знайти хороший вихід із ситуації. Кобилинський пробити. А от розпасовується зараз неплохо достатньо Хоменко. Простріл. Блоковано. І це буде кутовий для білих. Контролирует Пип. Можно уже тут на Калинченко попробовать сыграть, но он уже вышел. Серьезная контратака. Классно разгоняется Погасов, вирішив проробити, але більше ж там на підтримку Букін. Видно, не помітив його, або думав, що класно сам зміг пробити. Вичив штангу. Чернюк играет на Кучера. А вот здесь на Кобылинского передача уже не доходит лучшим образом. Грушко обыгрался с Букиным. За Черпачком, але перший там на мячі Кобылинський, і він вибиває в аут. Скидка на Букіна, тут притримав м'яч, але Лаптів тут поборовся і вдалося зачепитися. З порушеннями Іван відбирав і фол. Реєструє суддівська бригада. Кучер тримав м'яч, нільна передача, Лаптів з м'ячем. Сразу игроком, мой водяч. Калинченко. Непоганий, в принципі, пас. Кобилинський проходить далі на Кучера. І... Да і що твориться сейчас? Намагається там же заштовхати. Як близько зараз підібрався до Пип, до забитого. Просто неймовірно. Чесно говоря, я думав даже гол, потому что на п'ятій точці вже лежав вратарь. І вже просто оставалось, казалось би, просто пробити пожестче, но нет. Удар вище воріт. Так, я теж задумував подих, мені здалося, що зараз ми побачимо забитий. Але ні, здається, City Front Service відбитися. Пане, в принципі, удар, знову штанга. Три удари штангу вже сьогодні від Букіна. І він, схоже, трохи незадоволений. Якось так нецензурне таке враження прокоментував те, що відбувається. І... А от куди ще збрасувати, Владиславу? Тіфон зганяється. Власне, перехоплює Погосов цю передачу, одразу ж виходить контратаку Сіті Франц. Блоковано. Впевнено, діє в цій ситуації Вовк. Скорочував зону і не давав особливо розвернутися Владиславу. Букін. Порушення, каже рефері. Вже саме Іван і пробиватиме. Це штрафний, позиція дуже-дуже хороша. Удар низом. Перехоплює, одразу ж намагається розігнати атаку. Лаптєв. Вдається протягти, ну тут відверто вже проти. Відштовхував його Погасов. Не успевал Погасов в этом рывке и, по-моему, немножко все-таки в спину подтолкнул. Да, возможно, я не скажу, что это грубо было сильно, но на такой скорости малейший толчок и
попробую стоять на ногах, но мы видим, что... Завадив він лапті у тому пробити найдальшим образом, і це, мабуть, через це вирішили дати свисток. Скоростные качества отличные у Лаптева. Наверное, даже сам Владислав не ожидал, что вот так разыграет в этой ситуации. Ниже, ниже! Погосов играет через назад. Букин. Серега, не бросай, втримати м'яч, Іван відпасовує на Герасимчука. Що ж придумає Олексій? А вирішив так от, без особливих придумок пробити. І, як бачимо, це не дуже ефективно. Як же Чернюк сьогодні класно відігрує на Хоменка. І от так можна. Доведеться Петру протягти. Підштовхував його трохи Посов. Цього разу свистка немає. Передача на Сердюка. Той далі продовжує. Там трохи не точно. Оба шаталкивают руками, ну понимаешь? Трошки брудновато боротьба була. І вирішив рефері дати свисток. Розіграли одразу ж п'є, дальній захід вперед. Легка здобич для Володимира. Дев'я. Ближе к нему не дай столба розіграти. Букін. Вдається Букіну протягти, але вже от Хоменко зупиняє його. Перехоплення чудове від Посова, розіграли, і що? І повз ворота пробуває його. Що твориться сьогодні у нас реалізація від обох сторон? Сьогодні явно не його день. Просто неймовірно. Ну такі м'ячі треба 100% забивати. Волк на Чернюка. Ой, прошу прощения, на Хоменко. Ищет Хоменко кому адресовать передачу. Можно с Кучером обыграться. Вот он растягивает зону, уже туда и не нужно играть. Волк. Не вдається тут дотиснути, і м'яч переходить до Піп, Калінченко кидає в центральну зону. Жорстко. Включає тут Погоса в цьому епізоді. Кобилинського відбирає м'яч, одразу ж Влад розганяється. Тримав м'яч на полі, але вже Волк забрав його. Дуже неприємне зіткнення для Андрія. 5 фолов. Да, и 5 фолов. Кстати, у City Front Service, а играть у нас не так-то и много. 3,5 минут. Видно было, что уже Владислав там набегался уже. И... Ребята, у вас 5 фолов желтые. Плюс один. Выйдите, кто? Выйди, Саня, блядь! Трошки не зорієнтувався, що треба прийти на змінку Волку, який змушений піти з поля через це неприємне зіткнення. Букін далеко вперед, туди на Погосова. Калінченко тут перший на м'ячі, але трошки помиляється, удар, і це гол! 2-1. Забиває Владислав Погосов. Да. И забивает он на самом деле, когда не доиграли игроки Пиба. А вот Влад это умеет продемонстрировать эту цепкость. На 38-й минуте. Досадный и обидный мяч. Прежде всего для Пиба. Так, тем больше неприемно. Там подвійно неприемно. Помилка. Калинченко. А с 5 фолів цих не дадут спокойно дограти. Насправді. И это третий мяч. Так, третий гол. Забивает Погосов Владислав, уже подловив на том, что все-таки пятером активно пошли игроки Пиба в атаку. Ну и схоже провальным, и справді эти декілька хвилин після пропущеного стали. Забиває Букін, Іван на 39-й хвилині. Нарешті, каже Сердюк йому, після стількох власних пострілів, ударів. Ребят, розіграйте, пожалуйста. Вдається забити. Що це таке? Тупо взяли, типа, м'яч віддали. Незадоволений Кучер, його можна зрозуміти, адже по суті три м'ячі поспіль забиті після помилки в обороні від Піп. Не втримали концентрацію. Оцей один другий м'яч, схоже, трохи зіпсував їм настрій і не дозволив максимально ефективно дограти цей матч. Да, но ведь отыгрывали очень классно на протяжении 35-36 минут.
Но чуть-чуть где-то концентрации не хватает, чуть-чуть где-то друг за друга не отыграли до самого конца и... Боротьба. Все ж таки Грушко мяч залишається, він дає передачу зблоковано і аут для City France. Сервіс. І розіграли. Букін. Прямий м'яч розганяється, скидка на Герасимчука. Не успевал закрыть за собой позиции Погосов здесь. И шанс для Пиба. Да. Дави, хорош здесь. Неплохой сейв в целом делает. Абсолютно еще нет. Шко. Багато сил пішло, скажімо, в емоції, тому помиляється в досить простій ситуації. Але Піп пробачає. Цього разу. Погасов скидає на Герасимчука, той пробиває. Це ще один гол. Капітан забиває Герасимчук Олексій, і рахунок стає вже 4-1. Розіграли Піп. Ну і звичайно, це тільки по окончанні сьогоднішньої зустрічі. 4-1. Победа City France Service. Чим їх і поздравляємо.